Шараут всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap.ua. І цей випуск присвячується Doja Cat. Все, що ви не знали про Doja Cat. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Адже все, що я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go! Саме їй належать ці легендарні рядки Бенгеру, які покорив інтернет. Більше Макау, більше Макау. Давайте поближче познайомимося з цією реп-виконавицею. Вона спонтанно написала свій хіт «Му» та зняла на нього кліп за один день, в якому читала, що всі хлопці хочуть її мілкшейк. Вона обожнює бургери та ненавидить веганів, точніше її пох на веганів. Амал Рад Назанділе Дламіні, більш відома як Doja Cat, народилась 1995 року в Каліфорнії. Після вірусного треку та відео на трек «Му» вона потрапила в топи Ютубу. У 2018 році вийшов її альбом «Амала». У 2020 році вона випустила ремікс на трек «Say So» з легендою жіночого репу Нікі Мінаж. І цей трек дебютував на першій сходинці чарту Billboard. Її другий альбом «Hot Pink» вийшов у 2019 році, а в 2021 році її третій альбом «Planet Her». Doja Cat – це синонім слова мем-реп. Вона по приколу записувала свої мемні треки, адже вона знає, якою силою володіють меми. Вона росла на музиці Beyonce, Lauryn Hill, Busta Rhymes, D'Angelo та Black Eyed Peas. Реп та інтертейнінг захопив її, а вона ніколи не думала, що сама досягне таких висот. Її мати вміла співати, а тато вчив її танцювати. На ютубі вона шукала біти і інструментали. Та в 16 хотіла читати реп. Перші треки вона читала в гаражі свого будинку, де її ніхто не чув. У неї не було багато друзів, але вона знайшла продюсерів з Фейсбуку, з якими вона годинами зависала на студії. Порада для 16-річних від Doja Cat. Перестаньте вживати Мері Джейн, ти чув, голова? Її брат-продюсер, який теж пише інструментали. Для неї важлива креативна свобода для створення її музики. Doja Cat намагається не гнатись за кількістю колабів, а завжди приділяє увагу якості своїх треків. Doja Cat більше не хоче публічних відносин, тримає своє особисте життя в приватності. Її статки оцінюють 4 мільйони доларів плюс, вона на одній хвилі з Аріаною Гранде, тому вони легко знаходять спільну мову. Doja Cat полюбляє стрімити та веде TikTok-аккаунт. Починаючи з 2012 року, вона почала завантажувати свої треки на SoundCloud і завдяки треку So High отримала перші контракти. А цей трек навіть прозвучав в серіалі «Імперія». У 2018 році вона випустила кліп на трек «Му», який став вірусним. У 2018-му вийшли її сингли «Roll With Us» та «Go To Town». Трек «Candy» був випущений в якості другого синглу дебютного альбому та став хітом в тіктоці в кінці 2019 року. Її трек «Boss Bitch» звучав у саундтреку до фільму «Вражаюча історія» Харлі Квін. Doja Cat була на реміксі треку «Вікенда» «In Your Eyes» та записала сингл з Шимі з Ліл Вейном. Вона часто записує треки з представницями жіночого репу від Меган Де Сталіон до City Girls. Її останній альбом «Planet Her» допомогли зафорсити челенджі в тіктоці із мешап треків «Streets» і «Put Your Head On My Shoulders». Вона була номінована на Греммі, але не отримала свою нагороду. Мільйони людей слухають музику Doja Cat та кайфують від її вайбу. Мені особисто зайшов колаб з Post Malone, що нещодавно вийшов, це трек під назвою Happier Song. А трек дріл репера Central Cee під назвою Doja вже став великим хітом і має відсилку до реперки Doja Cat. Can I be homophobic? Doja Cat планує усиновити дитину у майбутньому. Вона живе в будинку за 2 мільйони доларів в Беверлі-Хіллз. Вона полюбляє аніме, а її улюблене аніме – це Акіра. Один із її улюблених виконавців – I Love Makonnen, який випустив вірусний трек і зник з радарів. Серед інших вона є фанаткою Kodak Black.
Вона обожнює її фенів, які надихають її. Вона зустрічалась з рапером Lil Uzi Vert'ом, але після 2 місяців вони розійшлися. І він написав про неї трек «Ну де ти там, ти тупо попаяна». Але вона не сумувала і поїхала в тур з Віз Каліфою. А забути про це розставання їй допомагали треки від Артіка і Асті. Також Доджа Кет обожнює проводити час зі своєю родиною. Напишіть, будь ласка, ваші улюблені треки від Доджа Кет в коментарях. З вами був Свегі, який міністр Флексу. Ви на каналі Trap.ua.